Друзі, привіт! З вами канал Файна Компанія. Сьогодні буду пробувати впіймати рибу на спінінг. Зараз ми знаходимось на Стариці за ЖД-мостом, яку народі називають Перемити. В своєму арсеналі сьогодні маю фаворитовську зборочку. Фаворитовський спінінг з тестом 1,7 грам, катушечка 2,5. Також маю зборку чисто під щуку, яку підбирав сам в спінінг до нашої ери. Катушечка дайвовська. Будемо впиратися в основному щуку, але раптом окунь будемо брати його цим. Щуку будемо брати сьогодні так, як воблерами. Різні там попіри, кренки. Також класичними твістерами. Це білий з красним хвостиком, жовтий, оранжевий. Що по окуню? По окуню будемо сьогодні флюр. 0,20 флюр. Джиголовки 3-5 грам максимум. Та наша улюблена лавра. Також фанатіковські твістера, але ми думаємо їх на щуку пустити. Рачки різні. Будемо пробувати все. На щось десь щось візьмемо. Пробуємо класичну джиголовку, колір масла, побачимо, що воно скаже. Будемо пробувати кидати під ту сторону камерка. Щось має вийти по-любому. Мені приманку.
карман. Потрібно не лінуватися та змінювати її протягом 10-15 хвилин. Пробувати постійно щось нове. Ставимо типу кренка. Може дасть результат. Риба непередбачувана. Заманки, що працювали вчора, сьогодні можуть не працювати. А можуть працювати зовсім такі, яких, на які ви ще навіть нічого не ловили. Попробуємо. Ложимо аж під самі корчики. Ось так ми відкриваємо сезон на спінінг. Не встигли засняти покльовку, але маємо ось такий результат.